Мені то дуже цікаво, слава Україні! 12-річна Вероніка евакуювалась до Запоріжжя з окупованих полог. Каже, прийшла на захід разом із подругами, які мешкають з нею у гуртожитку одного з запорізьких університетів. Та вже встигла дізнатись про надання допомоги під час надзвичайної ситуації. Як спасати людину, якщо вона потеряла сознання? Приміряла спеціальний костюм вогнеборця Марічка з Краматорська. Тут треба бути акуратним возле огня. Тушить акуратно і взагалі складна робота. Військовослужбовці Збройних сил України продемонстрували захисне спорядження, бронежилети та каски. Рятувальники із співробітниками Національної поліції розказали дітям правила безпеки дорожнього руху та повторили номери екстрених служб. Сьогодні у нас звичайний робочий день, відповідно, по закінченню заходу всі поліцейські приступають до виконання своїх повсякденних службових обов'язків. Таким чином ми хочемо, щоб діти трішечки адаптувалися і розуміли, що вони не зайві, що вони потрібні. І крім цього, ще й пізнавально, щоб повторили правила безпеки і їх дотримувалися. Наприкінці свята всі учасники отримали подарунки від організаторів. Валентин Пересипкін, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.